Вітаю, з вами Дар'я Назарова. Сьогодні у випуску корисні стрім-канікули, гра з відомими футболістами, фестиваль буктрейлерів і ательє для вчителів французької. Це територія освітніх перспектив. Стати трохи ближче до Франції, краще познайомитися з французькою мовою, запровадити нові методи викладання. При цьому не забувати і про рідну українську, заохочувати дітей до літератури, зацікавити їх народними оповіданнями та розвивати культуру спілкування. Такі нагальні питання обговорювали освітяни, провели фестиваль буктрейлерів і ательє для вчителів французької. Та про все по черзі дивіться в освітньому дайджесті. Міський фестиваль буктрейлерів з літератури пройшов в обласній бібліотеці. Тут зібралися бібліотекарі та вчителі початкових класів з усіх шкіл міста. Головна мета таких заходів – популяризувати дитячу українську літературу та заохотити дітей до нових і корисних знань. Хочемо створити умови для того, щоб зацікавити дітей до читання, зацікавити, стимулювати дітей до спілкування українською мовою. І тут на допомогу нам приходять буктрейлери. Це така форма роботи, в якій ми намагалися поєднати інноваційні інформаційні ресурси і друковані джерела знань. Під час фестивалю педагоги представили свої презентації, які вони підготували разом з учнями. Такі міні-фільми знімали абсолютно на різні теми. У кого більш розкрито історичне минуле країни, у кого сучасність, а головне завдання – продемонструвати все багатство та красу української мови. Хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Вчителів з найкращими роботами нагородили грамотами, серед них Ірина Вовчук. Автор презентації «Чомусики». Жінка працює вчителем початкових класів, має 3 дітей, тому як ніхто знає, як необхідно змотивувати дитину, щоб вона не просто читала, а й сама шукала відповіді на свої чому. Треба змотивувати так дитину, щоб вона хотіла знайти, не просто тримати питання вже готове, да? Чому так, а не так, а сама захотіла знайти на це питання. І от за допомогою буктрейлеру, використовуючи інформаційні технології, використовуючи відео, картинки красиві, музику, пісню, звичайно, знайшла підходячу, да, до цього буктрейлеру. Ну, мені здається, я отримала результат, тому що діти взяли саме цю книгу. А от у 71-й гімназії провели ательє для вчителів французької мови. Тут розповіли про особливість проведення екзаменів DELF та DALF. До першого екзамену для юніорів входять аудіювання, написання твору та усне спілкування. Тематика завдань стосується повсякденного життя підлітка, його сім'ї, друзів, школи. При успішному складанні іспиту діти отримують сертифікований диплом. Він видається Міністерством національної освіти Франції і визнається в усьому світі. Ми приймаємо екзамен, ми єдиний сертифікований центр Міністерства образування Франції. Ми маємо право приймати екзамен DELF і DALF. DALF – це екзамен Міністерства образування Франції, який вічен, і якщо його здати, то это, в общем-то, вечная печать на лбу, вечная гарантия, вечный диплом, которым можно пользоваться. На захід зібралися вчителі французької мови з усіх шкіл Запоріжжя. Їх всього 50. Головна мета заходу – удосконалити фахові компетенції викладачів та запровадити інноваційні методи викладання. Скласти іспит можуть діти віком від 12 до 17 років. До того ж, випускники, які мають такий диплом, можуть не здавати підсумкову атестацію з французької у школах. Більше про іспит школярі можуть дізнатися у своїх викладачів або в центрі «Альянс Францез». На черзі наша рубрика «Топ-експерт». Директор департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк розповість про використання ресурсів інформальної освіти в сучасній українській школі. А Людмила Богдановська розкаже про підготовку та специфіку проведення екзаменів DELF і DALF. Французский культурный центр «Альянс Францез» города Запорожья является центром, сертифицированным Министерством образования Франции для приема экзамена специализированного, который называется DELF-DALF, для квалификации французского языка. Потому что знать французский язык и получить диплом национального университета – это одно, а владеть им качественно, профессионально и применять на практике – это совершенно другое. DELF-DALF необходим совершенно всем
кто хочет продолжить свое образование во Франции, например, в Бельгии или Канаде, в любой франкоязычной стране, он необходим даже тем, кто собирается на работу во Францию. Обращаются разные люди, поэтому сдать экзамен DELF и DALF – это престижно, это обеспечивает качество вашего профессионального владения французским языком. Приглашаю всех сдавать экзамен DELF и DALF, поскольку мы вошли в Европу, и город Запорожье тоже вошел в Европу. Этим и все сказано. Мы открыты для всех, и у нас уже только в прошлом году сдали экзамен DELF и DALF около 60 человек. Приходят учащиеся школ, приходят взрослые, приходят студенты, обращаются. И я думаю, что это хорошо, потому что Украина получит квалифицированных специалистов, мы будем двигаться вперед, и таким образом Альянс Франсез скажет новое слово, поможет сказать, скажем так, новое слово в новому поколению. Як відомо, інформальна освіта передбачає самоорганізоване здобуття особою певних компетентностей. І згідно концепції нової української школи, STEM – це один із напрямків реалізації проєктної та навчально-дослідницької діяльності в школі, поза школою. Це простір нових можливостей для школярів міста, де створено умови для володіння сучасною робототехнікою, Arduino-технологіями, простір для мотивації учнів до активної наукової, винахідницької та новаторської діяльності, для формування інтересу до конструювання, до моделювання, розвитку інженерного мислення. Ми в 2017 році відкрили STEM-центр на базі позашкільного навчального закладу міста Запоріжжя. Провели навчання з зимовий IT-скул в рамках міського проєкту STEM-канікули, свята Technofashion 2017, де відбулися цікаві майстер-класи з програмування, моделювання. Батьки, діти у захваті і почали замислюватися над майбутньою професією. Ми пишаємо, що у вихованців STEM-центру за цей короткий час роботи вже є результати. Це участь у всеукраїнському фестивалі RoboFirst «Більше, ніж роботи» і в обласних змаганнях з робототехніки, звідки вони повернулися з дипломами. Та й бути розвиненою творчою особистістю. За допомогою STEM-освіти можна розвинути комунікативні навички дитини, лідерські якості, навчити презентувати власний творчий продукт, відстоювати особисту точку зору, поважати думку опонента, працювати в команді. STEM – це вимоги суспільства в творчих молодих людях, здібних винаходити і впроваджувати інновації в життя. Наша спільна підтримка дітей – це і є розбудова нової сучасної української освіти. Канікули можуть бути і корисними. Як ви дивитесь на те, щоб навчитися конструювати або програмувати справжніх роботів? Або вивчити точні науки та дізнатися щось нове та цікаве про техніку? Все це стало можливим завдяки проєкту «Корисні STEM-канікули». В обласній бібліотеці провели ряд майстер-класів з робототехніки. Як проходило знайомство з технікою та чому вже встигли навчитися діти? Дивіться далі. Проєкт «Інженерний клас» вмістив 4 заняття. Діти знайомилися з новою технікою, конструювали схеми, програмували роботів. За допомогою таких майстер-класів, кажуть організатори, діти не лише формують навички конструкторської та винахідницької діяльності, а й стають більш завзятими та цілеспрямованими. В STEM-освіті діти набувають таких навичок. В першу чергу це наукові навички, навички створювання та винахідницькі та наукові навички. Це створювання маленьких інженерних проєктів та їх реалізація. Потім це додаткові знання з математики, з фізики. Після невеликої теоретичної частини діти почали конструювати різні схеми, будували електричні прилади. Ці завдання не лише розвивають дрібну моторику рук, а й допомагають логічно та послідовно мислити. Крім того, такі майстер-класи допомагають згуртувати команду. Це колективна робота, тобто робота в команді, щоб діти вміли спілкуватися зі своїми ровесниками, тому що це актуально.
могли решить общие задачи коллективно, потому что, как говорится, в коллективе всегда легче работать и находить какое-то общее решение. За короткий час діти не лише здобули нові та цікаві навички, а й встигли збудувати декілька схем самостійно. Одна з них вразила малечу найбільше. Все понравилось. С вертолетиком. С вертолетиком, да, которая, он запускается механизм, и он взлетает. Вот. Это очень моторы. Интересно. И... Вот так вот там надо соединить. Да, соединить. Системы всякие. Да, это интересно очень. Да. Сам проект передбачає декілька етапів. Перший – вивчення основ електротехніки, фізичні закони та їх застосування. Другий – ознайомлення та вивчення джерел енергії – сонячної, вітрової, теплової та механічної. Робота з конструктором – альтернативні джерела енергії. Третій – науково-проектна робота. Та четвертий етап – участь вихованців у молодіжних всеукраїнських та міжнародних грантових проєктах, конкурсах. Сам інженерний клас відкриють у березні. Завдяки таким майстер-класам сформувався і гурток «Технічне конструювання». Під час занять діти можуть знайомитися з робототехнікою через практичне вивчення точних наук та конструювати і програмувати роботів. Це набори Arduino для програмування і для конструювання роботів. Кроме этого, еще есть наборы Лего. Маленький Рінат навчається у 5 класі, проте вже дуже цікавиться точними науками. Полюбляє математику. Хлопець вдруге прийшов на заняття. Зізнається, дуже подобається конструювати різні схеми. Я делаю схему і програму для управління світодіодом. Ну, можна розказати друзям, то, що ходиш в техніку, вони почнуть завидувати, можна так. Гурток «Технічне конструювання» працює щотижня по вівторках та четвергах. Педагоги охоче чекають на всіх, кому цікаво долучитися до команди та займатися конструюванням і програмуванням роботів. Вхід вільний, головне – зацікавленість дітей та бажання вивчати щось нове. Поспілкувалися та пограли з відомими футболістами. Для учнів сотої школи гравці з «Металургу» провели заняття з фізкультури, розповіли дітям, як правильно проводити розминку та показали трюки з футбольним м'ячем. У школярів незвичайний урок фізкультури. Один з викладачів – Едуард Серапій. Займається спортом з 6 років, проте вперше проводить таке заняття. Молодий гравець вже бачить неабияку зацікавленість та блиск в очах малечі. Це положительно для дітей. Це все-таки не просто урок фізкультури, а щось більше. І може заінтересують їх більше футбол, і у нашому дитячій школі «Металург» з'явиться більше воспитання. У школі зазначають, такий урок провели вперше. Це допоможе не тільки заохотити дітей до занять спортом, а й дозволить їм поспілкуватися з провідними футболістами. Дівчата зацікавились цим проєктом найбільше, ніж хлопці. Хлопцям це звично, вони постійно грають у футбол, а для дівчат це якась цікавинка. Самі учні зізнаються, тепер фізкультура стане їхнім улюбленим предметом, адже тренування поряд зі справжніми спортсменами надихають на власні досягнення та перемоги. Мальчики, наприклад, можуть навчитися краще грати в футбол, який ніде не займається. Ну і може хтось з дівчат захоче теж піти. Такі уроки фізкультури планують провести і для учнів 5-8 класів в інших школах міста. З вами була Дар'я Назарова та програма «Топ». Побачимось на телеканалі Z.